а вправа змія. Спробуємо зробити її разом. Вихідне положення, лежачи на животі, голова на підборідді. Руки на долонях під плечами. У роботі не беруть участь, просто лежать на підлозі. Ноги на пальцях. Очі у цій вправі відкриті, але перш ніж перейти до виконання цієї вправи, необхідно витягнути та звільнити поперек. Для цього розвертаємо руки у ліктях, ніби вуха у слона. Трохи піднімемо своє тіло і повертаємося до вихідного положення. Все, цього достатньо. У вихідному положенні повністю розслабляємо тіло і раджу підйом тіла виконувати на вдиху. І першою піднімається голова, ніби за маківку тягнуть вгору. Потім витягуються шия, плечі та за рахунок м'язів спини тугоподібно витягується тулуб. Категорично не закидаємо голову назад, просто тягнемося маківкою догори. У цій фазі вправи руки в роботі не беруть участь, на них не спираємося. Очі дивляться максимально вгору. Далі трохи опускаємо голову та плечі і повертаємо голову до лівого плеча. Погляд також максимально вліво. Намагаємося побачити свої п'яти. Тут пауза. Вся увага у район шиї. Повертаємо до середини та повертаємо голову до правого плеча. Погляд максимально вправо. Пауза. Стежимо за відчуттями. Знову всередину. І тепер, наче за маківку, витягується тіло вгору. Погляд максимально вгору. Затримуємося, наскільки можемо. Голову назад не закидаємо. Маківка витягає шию. Потім плавно опускаємося, зберігаючи витягування хребта у зворотному порядку. Голова спускається останньою. У проміжній позі відпочинку знімаємо все напруження, зберігаючи вихідне положення. І потім виконуємо наступний підхід самостійно. Таких робимо 4 підходи. Отже, починаємо. Дихання у цій вправі вільне. Дихаємо, як нам зручно, і уважно стежимо за своїми відчуттями у тілі. Стежимо, як напруження м'язів переміщується по хребту згори донизу, від шиї до поперека, у моменту підйому та знизу вгору, коли виходимо з вправи. У момент повороту шиї не кваптеся різко повертати, відчуйте кожен рух. Трохи затримуйтесь у крайніх точках, аби відчути, як тягнуться м'язи. Вся увага на відчуттях у тілі. Пам'ятайте, що погляд теж бере участь у роботі. Погляд направляємо туди, куди повертається голова. А у проміжній точці відпочинку ми знімаємо все напруження у тілі. І так після кожного підходу. Нагадаю, що ноги на носках. Руки просто лежать долонями на підлозі. І в роботі не беруть жодної участі. Після виконання всіх 4 підходів цієї вправи можемо перейти до пози відпочинку, лежачи на животі. Але кому необхідно, ті можуть повернутися на спину. Достатньо. Переходимо у позу відпочинку.